Ну, взагалі, дуже ми тішилися, коли заявилися на тендері словацькі підприємства і київські підприємства. В результаті вони всі відмовилися від участі, від своїх пропозицій. І у нас по одному лоту, третьому, там, де передбачається закупівля автобусів, тролейбусів з автономним ходом, тобто там є дизельний двигун, фактично відмовився перший учасник, який надав найкращу пропозицію, відмовився другий, залишився третій один, вартість якого пропозиції на 30, близько 30% вища, ніж інші. Мова йде про 1,5 мільйона гривень, а це фактично два бувших використання тролейбуса «Шкода 14ТР», це той основний тип тролейбусів, який їздить в Чернівцях. Розуміємо, що відбувалася якась гра, відбувалися якісь намагання корупційні схеми зробити, враховуючи, що в минулому році по закупівлі вже порушено кримінальне провадження, то тендерний комітет прийняв рішення відстрочити акцепт цієї пропозиції, додатково детально вияснити, що ж нам такі намагаються продати за ці гроші. Ну і те, про що я завжди говорю. Я чітко розумію прозорість закупівлі нових тролейбусів.